Основний інформаційний вечір області триває. Як анонсувала, вже зараз будемо спілкуватися разом із Сергієм Яцковським. Він є директором Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування. Не перший раз спілкуємося. І знаєте що? От ніби складна тема, але зазвичай, коли спілкуємося на тему реформи децентралізації, то це позитивна тематика. Переважно позитивні речі відбуваються. Зараз, насправді, знову класна річ. Хмельниччина посіла перше місце. А от далі передаю вам слово і розказуйте. Перше місце, що це означає, на якому ми були попередньо і як то нам так вдається? Щастить чи це робота? Да, дякую за надану можливість на сьогоднішній день. Завжди приємно бути на першому місці. І то зрозуміло. Об'єктивно, Хмельниччина вже була на першому місці. Ми десь певною мірою так, можливо, не дуже акцентували увагу, але по результатах за 2017 рік, тобто на початку 2018 року, в рейтингу ми ділили перше місце з Житомиром навпіл. Тобто це було два перших місця, так би мовити. Потім так сталося, що ми буквально через місяць посунулися на другий, і весь цей час успішно доганяли лідера, ну і нарешті в цьому місяці нам вдалося його догнати. Що це за рейтинг? Так, щоб було зрозуміло глядачам, це рейтинг впровадження реформи. От якщо можна так простіше сказати, це той рейтинг. Це все-все-все, загальна. Все-все-все, там не один показник, от нас там створили кількість громад. До речі, навіть кількість громад не береться до уваги. Це такий собі додатковий фактор. Скільки? Ну, ви ж розумієте, Чернівці, Дніпропетровськ, Львів, Хмельницький настільки різні і великі, і маленькі за розмірами території, що у нас не може бути однакової кількості громад, відповідно, нас не можна порівнювати. Що можна порівняти? Можна порівняти відсотки. Відсоток покриття площі області, так? Він вже ж буде унікальний, неважно скільки, яка площа, скільки відсотків області, да? Відсоток населення, відсоток рад базового рівня, які входять в громаду, кількість громад, населення яких менше 5 тисяч, це такий собі умовний показник, він не є в законі, але Міністерство регіонального розвитку офіційно вважає, що громада менше 5 тисяч не є спроможною. Тобто є мало спроможною. І ми говоримо ж не тільки про фінансову, да, спроможність, це і людський потенціал, розвиток території, наявність ресурсу, яким можна розвиватися. І відсоток покриття громад чи території області перспективним планом. Знаю, я думаю, що вже всі цю фразу вивчили, перспективний план – це карта, на якій сформовано бачення обласної державної адміністрації, яка внесла його на розгляд обласної ради. Обласна рада його схвалила, і Кабінет міністрів своїм розпорядженням затвердив. І тоді це стає документом. І не всі області можуть таким похвалитися, ні, так? Ні, насправді сьогодні такий план 100% є в 4 областях України лише. І Хмельниччина також. Ми очікуємо, що в четвер, може, це я буду говорити вже не за себе, але наскільки мені відомо, документи передані урядовому секретарю. І в четвер відбудеться засідання вже урядового комітету, всі міністерства вже дали погодження. І якщо все буде добре, то на наступному тижні на Кабміні буде затверджено, і ми отримаємо 100% перспективний план Хмельницької області, яким передбачено створення 62 об'єднаних територіальних громад. Ми на сьогоднішній день маємо 45, так щоб було зрозуміло, 62 в плані, 45 маємо. Але насправді залишилися, виходить, ті, що достатньо проблематичні з тих чи інших причин. В чому проблема? Що ці от менше, так, третина залишилася ще від того, скільки потрібно. Скільки може бути? Давайте скільки має бути? Будемо говорити, дуже гарно говорити відсотками. Якщо взяти міста обласного значення, всі їх знають, Хмельницький, Кам'яний, Старокостянтинів, Славута, Шепетівка, і додати населення в цих міст, додати до населення об'єднаних територіальних громад, то те населення, яке залишилось, можна говорити, що те населення, яке не проживає в ОТГ. Так от у нас не проживає в ОТГ 23% населення області. Всі решта – це або міста обласного значення, які прирівняні до, по статусу до громад, або безпосередньо об'єднані громади. Тобто ми говоримо, і в нас є три райони, в яких не створено жодної громади. Я їх назву. Це Староконстантинівський, немає, на жаль, Ізяславський немає, на жаль, і Віньковецький район також немає, на жаль. Я так розумію, що ці райони дуже хвалив навіть президент, так? Так, ці райони, як так в кавичках, це позавчора, і це є в ефірах, телебачення, Фейсбук, президент вже, мені здається,
вже не то, що прямим, а прямішого текста вже не може бути, коли він сказав, що 99 районів в Україні, де не створено жодної ОТГ, в мене є питання, чим там займаються районні державні адміністрації, які 3 роки назад знали про курс президента і уряду, про децентралізацію, створення ОТГ. Якщо там не зроблено за 3 роки нічого, питання, ну, що ж там робила РДА і чи там потрібні ті керівники на сьогоднішній день. Я вам, до речі, хочу сказати, що Віньковецький район, голова обласної державної адміністрації Вадим Миколаївич Лозовий приїжджав на першу сесію. Запрошував, шановні віньківці, давайте, будемо створювати. Ну, от. І вроді би спочатку рухнули, але потім переключились на святкування. Потім переключились на святкування якісь там річчя міста Віньківці, потім підзабули, потім ще якісь нюанси. І от воно в такому, знаєте, підвішеному состоянні на сьогоднішній день залишається. Хоча на цьому тижні нас заплановані громадські слухання в Старому Острополі, і ця робота не повинна зупинятися. Ви знаєте, ми порахували. Віньковецький район за цих 3 роки, що він не об'єднався, перші получили... Втратив? Так, втратив 45 мільйонів. Напевно, таких грошей не потрібно. Натомість ми маємо, ну, виходить, що не потрібно людям, якщо в них є гроші на святкування от Дня Віньківці. От, да. На це знайшлося, може б краще було б, але це таке риторичне питання, і ми зараз жартуємо. Хоча ще одна приємність, яку маємо сьогодні, Красилівська міська рада провезла документи на отримання висновку обласної адміністрації щодо приєднання Чернилівської сільської ради. Але там вже не будуть відбуватися вибори, ні, чи як? Ні, там не буде відбуватися вибори, оскільки це міська рада. І відмінність в тому, що до міст нас вибори відбувалися за партійними списками, ну, і неможливо в окремо взятій сільській раді влаштувати партійні вибори, ви собі не уявляєте. По-перше, по-друге, ну, приєднується за населенням не настільки велика сільська рада, скільки багато тисячні Красилівська ОТГ, вже в якій вибори відбулись, і робити перевибори мера, коли один там чи 2% від потенційного населення приєднується, не є доцільним. Красилів, до речі, по факту ми зробили аналіз за 10 місяців, виявився в нас, ну, я не скажу, що от не можна, напевно, сказати, найбагатшою, ну, однією з найбагатших громад, який, до речі, в наступному році мав би мати реверс 2,5 мільйона. От якраз приєднання цієї громади зменшить суттєво цю реверсну суму, яка залишиться в розпорядженні громади. І будемо сподіватися, що використають також на Чернилівку. А от про найбагатших, і ми зараз нагадаю, хто був щонайменше не так давно однією із найбагатших взагалі в Україні. Ми зараз переїдемо, так би мовити, перенесемося в Розсошанську ОТГ, яка поблизу Хмельницького. Подивимося сюжет, тоді повернемося і обговоримо, чи дійсно вона там і чим вона особлива. Раніше об'єднався, більший досвіду набрався. Фактично до такого висновку дійшли фінансисти Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування. Найвищі доходи в утворених ще 2015 року ОТГ і в тих, де кількість жителів понад 5 тисяч. Найменші в нас Колебаївська, Китайгородська і Розсушанська. Але Розсушанська, при тому, при всьому, що вона має майже 5 тисяч, без кількох десятків людей, так, вона має дуже потужні власні надходження. Місцеві податки, збори, так і значний ПДФО. І тому вона в результаті на одного мешканця, оскільки в неї великий так бюджет, а мешканців, на які він ділиться, мало, вона має найвищу цифру доходів на одного жителя своєї громади – 6661 гривень. Найменший дохід за 2017-й отримала Китайгородська ОТГ, трохи більше – за 1100 гривень. Тут, до речі, і заробітні плати місцевих чиновників одні з найнижчих – понад 8700 гривень середньомісячне нарахування. Порахували витрати на одного чиновника апарату управління для кожної громади окремо в середньому в місяць. І з'ясували, що найменше витрачає Судилківська громада – це 8100 гривень, ну там з копійками трошки більше. І найбільше це в нас Гуменці – 18 тисяч, Гвардійськ, наприклад, 15 тисяч. На це, кажуть, є причини. Часто-густо невелика громада змушена утримувати великий штат, тому що вона повинна забезпечити виконання певних функцій. Від архітектури до землі, і неважно, чи в цій громаді проживає 5 тисяч жителів, чи 50, все одно функцій, набір функцій однаковий. З іншого боку, можна говорити про те, що певні громади, маючи
Великий штат платять невисоку зарплату, і навпаки, маючи невеликий штат, платять більшу зарплату. І тут, мабуть, що питання досить риторичне. Що краще, мати 10 чоловік, яким платити по 5 тисяч, чи 5 чоловік, яким платити по 10? Та не в чиновниках виявляється проблема. Найгірша ситуація в освітній сфері. Вона подекуди забирає левлячу частку бюджету громади. Їй такі, де один учень обходиться в 40 тисяч гривень на рік. Вона не тільки забирає освітню субвенцію, яку їй призначила напряму держава, вона ще забирає значну частину власних надходжень. На соціальні програми, на безпеку їм залишаються, ну, мізер, залишається 1,5-2-3%, 6%, як в кого від власних своїх надходжень. І половина, можливо, де в когось більша половина, в когось чуть менша, витрачається на освіту. Власне, як ми вже говорили, так, громада маленька насправді, там навіть 5 тисяч люду ще немає, але попри те все вона таки спроможна, і так нормально спроможна. Причини на те всілякі є, але все ж таки, от якщо дуже коротко, чи є ще досі Розсушанська ОТГ в якихось найкращих, на найкращих позиціях в Україні? І які там ще є по грошах із наших ОТГ? Взагалі Розсушанська ОТГ залишилася. Я не буду стверджувати, чи п'яте, чи шосте, чи сьоме місце, тобто десь в тих самих приблизно позиціях. Насправді там не такі аж великі реверс, якщо брати в цифрах, в абсолютній сумі. Ви коли кажете в реверс, ви пояснюєте, що також. Я зараз буду пояснювати. Реверс – це коли надлишок коштів вилучається до державного бюджету, тобто коли дуже багата громада, якщо з розрахунку на одного жителя. І надлишок коштів таких вилучається до державного бюджету. Оцей надлишок вилучення називається реверсом. Я перепрошую, я буду намагатися простіше. В нас фактично з таких спроможних, я би називав це гуменців, зрозуміло, всі про них чули, пам'ятають. В нас на сьогоднішній день, знаєте, що ще маю сказати? В нас маленькі ногорді Солопківці Ярмолинецького району будуть мати всього-навсього 600 тисяч дотацій по плану на 2018 рік. Тобто вони фактично виходять на ноль, на самоокупаємість. А ніхто не очікував від них? Ні, було дуже багато скептиків, які говорили про те. Це теж, до речі, громада, насправді невелика. Там ще одна сільська рада по плану має приєднатися, яка не захотіла приєднатися до Солопковиць, в якій проживає аж 350 жителів, і вони сказали, що ми ще поки будемо самостійно розвиватися. Ще найбільш гордий, так? Не пам'ятаю, ще гордіша. Але Солопківці виходять практично на ноль, вони майже виходять на самоокупність, бездотаційність. Хто ще? Волочиськ, всі три роки немає жодної копійки дотації, але й немає реверсу, то він в межах. Балансує. Щоб ви розуміли, вилучення починається після перевищення показника в 110%. Тобто не 100, а 110. Волочиськ балансує в межах до 110. Красилів, за які я вже говорив, і Розсоша. Це з тих, що... І Крупець, і з нових громад ще Крупецька Славутського району, в них також реверс, також 2,5 мільйона, і Крупець також приєднує до себе дві сільських ради. Там чим особливість? Крупець – це біля недалеко від Славути, в них на території їхній Славутський солодовий завод знаходиться, там три кар'єра, там є підприємства, які справно сплачують податки, і відповідно на невелику територію вони мають достатньо непогані доходи. Взагалі вони насправді молодці, вони намагаються, не дивлячись на свої великі доходи, вони всі, починаючи від Розсоші, закінчуючи всіма рештами, вони намагаються вкладати ці кошти в розвиток інфраструктури своїх населених пунктів, в проведення заходів, в освітлення, в водогони, в такі ключові проблеми, які в нас на сьогоднішній день є. Я, до речі, хочу ще одну річ зауважити, що насправді президентом на засіданні Ради регіонального розвитку було слушно зауважено, що ми, і я говорю ми, і Хмельниччина також, практично не користуємося стратегіями розвитку територій, бо в більшості випадків ресурси прийшли. Але дуже часто ми, я говорю, це всі громади і не громади навіть, вкладали в латання дірок. Де я розумію, коли 25 років не вкладалося нічого і треба зробити, і є криші, вікна, двері, дороги і все решта, але проєктів, які будуть подальшому приносити додаткові розвиткові якісь ресурси, які будуть давати розвиткову можливість, економію в електроенергії, залучення інвестицій, створення інвестицій. Цього досі немає чи не було дотепер?
Воно з'являється, але воно ще не є в таких масштабах, в яких би, умовно, хотілося. І досить часто це все ж таки ще проекти, які вікна двері, як ми їх називаємо. Так, проекти вікна двері, криша, фасад, утеплення, тобто все те, що треба зробити, але воно не комплексне. Тому що любий фахівець з енергозбереження скаже вам, помінявши вікна, ви насправді може додати 1 градус. Бо якщо ви хочете зробити енергозбереження будівлі, ви повинні підійти комплексно. І навіть вікна, навірно, не всі знають пластикою в нас. Теж бувають різні, і потрібно теж до цього з розумом підходити. Ми не будемо про це, це є спеціалісти, так? Так, а натомість, знаю, що були такі, що звучало погрозами, насправді, чи погрози, чи ні, це час покаже, щодо примусового об'єднання тих, хто не захотів добровільно цього зробити. Чи вже от було визначено на цій раді з регіонального розвитку дату, коли це може початися, і чи справді так буде? Ну, насправді було озвучено, що 19-й рік – це останній рік добровільного об'єднання. Ще рік є все ж таки. Може рік, може до кінця року, тобто якщо з сьогоднішньої дати, то будемо говорити ще рік. Але по факту, я думаю, що можливо навіть раніше, це буде залежати від законодавця. Основне, що я почув, дивлячись, переглядаючи телебачення і ефіри, які відбулися, це те, що є принципове бажання більшості, це Верховна Рада, ну, представник Верховної Ради, президента, уряду, прийняти законопроект про засади адмінтерустрою, який врегульовує і примусове об'єднання, і ліквідацію райдержадміністрації чи районів у випадку, якщо район ліквідовується, і процеси приєднання громад. Тобто там насправді дуже багато. Тому що, як не дивно, ми до цього часу в питаннях адмінтерустрою користуємося ще законом Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки, ну і так далі. Тобто роботи ще багато, будемо спілкуватися з вами ще не один раз і будемо думати, що вже якогось шляху назад немає, так? Нагадаю, що сьогодні мали змогу спілкуватися разом із Сергієм Яцьковським, з директором Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування. Вам дякую, що завітали нині до нашої студії, що розповіли і про наші перемоги, і те, чого чекати надалі. А вам, шановні телеглядачі, дякую за те, що були разом із основним інформаційним вечором області. Ми ж побачимося, і на все добре. Thank you.